Вітаю! В ефірі «Дайджест ДСНС». У студії працює Оксана Крутоус, і сьогодні розповім ось про що. Рятувальники та волонтери надають допомогу населенню. Вдосконалення вмінь надзвичайників. У двох районах пройшли навчання. Безпечна подорож школярів у світ мінної та пожежної безпеки. Однією із головних причин виникнення пожеж є необережне поводження з вогнем. Зокрема, у період відключення електроенергії, коли люди масово починають використовувати свічки. Тож рятувальники закликають бути обережними з відкритим вогнем та дотримуватись певних рекомендацій. Ясно. Світло – все. Який я молодець, що свічок накупив. А де ще одна? Ага, на книжках. Свічка має стояти на стійкій поверхні і чим далі від горючих матеріалів. Дотримуйся правил безпеки. Вони рятують життя. Наші співробітники влаштували захопливий урок безпеки для загальноосвітньої школи номер 30 у місті Черкаси, де пожежна та мінна безпеки стали не лише темами для обговорення, а й фантастичним пригодницьким світом, відкритим для школярів. На уроці рятувальники продемонстрували за допомогою 3D-макетів вибухонебезпечні предмети. Не оминули й тему пожежної безпеки в побуті. Також рятувальники розповіли про створення та розвиток дружин юних рятувальників-пожежних та заохочували молоде покоління доєднуватись до руху. Рятувальники Черкащини постійно працюють над досконаленням своїх вмінь та навичок, відпрацьовуючи оперативне залучення та розташування сил та засобів, передбачених для ліквідації різного роду пожеж. Минулого тижня на Уманщині та Золотоніщині відбулися пожежно-тактичні навчання на підприємствах, під час яких надзвичайники та працівники об'єктів пропрацювали методи оповіщення та взаємодію під час реагування на виникнення надзвичайних подій. Сьогодні свій день відзначають ті, хто за покликом серця вирішив присвятити своє життя добрим справам. Їх ім'я – волонтери. Вже багато років рятувальників Черкащини та помічників різних організацій об'єднує спільна мета – надання допомоги тим, хто потребує. Зокрема, надзвичайники та Черкаське обласне товариство Червоного Хреста надавали допомогу автомобілістам, які стали заручниками негоди. Представники Червоного Хреста роздали водіям сотню транзитних наборів, в яких є гуманітарна допомога на добу. Наші волонтери з надання гуманітарної допомоги і волонтери загонів швидкого реагування спільно з ДСНС в Черкаській області зараз будуть надавати допомогу всім людям, які опинилися в пастках на трасах і в віддалених населених пунктах. Ми будемо надавати транзитні набори, в яких є гуманітарна допомога на добу. Це сухий пайок, це горіхи, ізюм, які несуть енергетичну цінність, вода, консерви і також засоби гігієни, які дадуть прожити 1-2 суток людям в екстремальних ситуаціях. Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе та Україну!